Всіх вітаю, Михайло Кривошеєв з вами. Наступив новий рік. Будемо сподіватися, що саме цей рік дасть нам перемогу, дасть нам єднання, дасть нам сил для відбудови нашої країни. Дякуємо Богу, дякуємо Збройним силам, нашим захисникам і захисницям з вами. Наступив рік новий, проблеми залишились, на жаль, ті ж самі. Зокрема, сьогодні цілий день відповідаю і на повідомлення в месенджерах, і на телефоні дзвінки, пояснюю, чому немає світла в тому чи іншому районі нашої громади. І зрештою, для того, щоб прояснити ситуацію, вирішив записати це відео. Зараз 19:39, знаходжусь на робочому місці, світло вимкнули буквально там 10 хвилин тому. До цього двічі ми сьогодні потрапляли під відключення, і міська рада, так як у нас і пункт незламності розташований, ми заєднувалися від генератора для того, щоб можна було працювати. І так само зараз приїхав на роботу перевірити, як працює пункт незламності, відправляти деякі документи. І от, власне, знову ж таки, з інтернету дізнаюсь про насущні проблеми. Проблеми абсолютно ідентичні по усіх громадах Київської області, по громадах Білоцерківського району, скрізь, куди не зайдеш в паблік тієї чи іншої громади, скрізь одне й те саме, чого врешті громад все нормально, тільки там в Ставищах, в Тетіїві, в Рокитно немає світла. Спробую ще раз пояснити. Ми намагаємось в наших офіційних пабліках, в Телеграмі, Вайбері інформувати про усі зміни, які відбуваються. Вирішив все-таки наглядно розказати, в чому ж питання. З 3 січня діють нові графіки відключень електроенергії. Згідно цих графіків, гарантовано щоденно буде забезпечуватись 6 годин електроенергії. Так само гарантовано 6 годин електроенергія буде відсутня. І 12 годин сірий колір на графіку, 12 годин світло може бути вимкненим. Може бути вимкненим. Все залежить від обставин і від потреб загальної електромережі. Чим це зумовлено, спитаєте ви, адже останнім часом, дякувати Богу і нашим Збройним силам, ракетних атак по Київській області, по енергосистемі не було. В чому ж тоді справа? І якщо в Київській області таких атак не було, а були вони десь, ну, скажімо, там в іншій області, Вінницька, Полтавська, відповідно, там перебої з електроенергією, і це внесе додаткове навантаження на всю мережу. Крім того, після закінчення новорічних свят свою роботу відновили промислові підприємства, які являються найбільшими споживачами електроенергії. Це призвело до додаткового навантаження. Крім того, зараз ми з вами спостерігаємо падіння температури на вулиці, що також призводить до зростання споживання електроенергії. Оці три складові, вони, власне, впливають на загальну картину нашої енергоінфраструктури і безпосередньо впливають на відключення електроенергії. Дійсно, електроенергія вимикається нерівномірно, непропорційно по всій громаді. Мені, як очільнику громади, чесно кажучи, дуже неприємно читати, коли я вже писав колись про цей пост, коли ми дорікаємо тим, що чому, грубо кажучи, там сьогодні мені дорікали мешканці Волошівки, чому в Керданах, в Салесі світло є, в той час, як у нас немає, чи там живуть не люди. Хто визначає, коли іде вимикати світло? Визначає це диспетчер в центральному офісі ДТЕК, обласний диспетчер, який бачить загальну картину електроспоживання, навантаження на інфраструктуру. І він, відповідно до графіку, в тих місцях, де можливо, згідно графіку, вимкнути світло, в залежності від навантаження і можливостей тих чи інших підстанцій, дає команду, яку конкретну підстанцію вимкнути. Неодноразово до мене зверталися наші мешканці, які говорили, що зверталися як до місцевих диспетчерів ДТЕК, так і на гарячу лінію, де їм вказували, що де і коли вимкнути, визначає безпосередньо міське керівництво, тобто голова ОТГ. Я просив усіх, хто до мене з цим звертався, назвати мені прізвище людей, які давали ці відомості. Ці відомості являються неправдивими, оскільки ми, органи місцевого самоврядування, не можемо повпливати на графіки відключення, те, де вимкнути, де вимкнути, в який час і таке інше. Тому я дуже прошу вас, якщо ви будете чути дану інформацію від представників ДТЕК, незалежно від того, чи це на центральній гарячій лінії, чи безпосередньо на місцевому рівні, запитуйте обов'язково прізвище диспетчера.
і повідомляйте нам. Дане питання піднімалось неодноразово на оперативному обласному штабі, і керівництво ДТЕК запевнило, що таких фактів бути не повинно. Тому знаю, важко, сам живу в таких самих умовах. Ну, от сьогодні продемонструю, як виходжу із ситуації безпосередньо я. Але мова про відключення світла і, власне, самі відключення світла відбуваються не день, не тиждень і вже навіть не місяць. Тому з усіх джерел, усі представники як державної, обласної, районної, місцевої влади закликали вжити максимальних заходів для того, щоб ваш будинок був максимально енергонезалежний і підготовлений до відключення електроенергії. Ми, ні державна влада, ні місцева влада, ми не в силах забезпечити автономність кожного домоволодіння. За домоволодіння відповідають безпосередньо власники. Розуміючи, що не у всіх є можливість з тих чи інших причин забезпечити собі цю енергонезалежність, енергоавтономність, запущена програма пунктів незламності. В місті Тараща працює два пункти незламності, також пункт незламності знаходиться у селі Северинівка, селі Ківшова та село Велика Березинка. По мірі необхідності кількість цих пунктів незламності буде збільшуватись. Щодо пунктів незламності. Всі пункти незламності забезпечені теплом і електроенергією. Зараз ми працюємо над забезпеченням супутникового інтернету. Наша громада стоїть в черзі у підрядника для того, щоб під'єднатися до супутникового інтернету. Гарантовано інтернет може бути в пункті незламності, який знаходиться в ліцеї Ерудит та в міській раді. Усі решта будуть додатково оснащені. Пообіцяли нам сьогодні, що до кінця цього тижня всі необхідні точки будуть під'єднані до супутникового інтернету. Наступне питання. Водопостачання міста Тараща. Кричуще питання. Сам також являюсь абонентом централізованого постачання від водоканалу і маю власну свердловину. Ні один із тих перелічених варіантів не працює за відсутності світла. Таращанська міська рада провела майже півтора місяці тому закупівлю відповідних генераторів відповідної потужності для забезпечення роботи насосів на свердловинах комунального підприємства «Таращоводоканал». Поставка відбувалась більш ніж півтора місяці. В четвер, минулий четвер, ця поставка відбулась. Зараз тривають роботи по підключенню даних агрегатів, оскільки це незвичайний павербанк, і треба виконати ряд технічних робіт для того, щоб він міг працювати. Тому сподіваюся, що до кінця цього тижня водопостачання буде забезпечено безпроривно. Тому закликаю всіх до, перше, єдності. Неприпустимо піднімати скандали в мережі через те, що у вас світла нема, а в кума є. Я про це говорив у своєму пості. Треба вміти об'єднуватись, треба вміти консолідувати свої можливості, свої зусилля, об'єднуватись з сусідами, родичами, близькими, для того, щоб якщо у вас... Ну, насправді, зараз пояснюю елементарні речі і сподіваюся, що зрештою мене буде почуто. Треба домовлятись, якщо, для прикладу, у вас світла немає, а ваших кумів є, домовлятись про те, щоб прийти додому на гостину до ваших кумів, друзів, близьких, скористатись електроенергією, зарядити павербанки, скористатись інтернетом, набрати води і таке інше. В той же час, коли у вас світло є, ви знаєте, що у ваших близьких немає, так само ділитись можливістю користування електроенергією. Це нормально і це цивілізовано. Щодо сьогоднішнього вчорашнього скандалу в мережі на рахунок вуличного освітлення. Вчора і сьогодні на декількох вулицях міста Тараща працювало вуличне освітлення. Наслухався сьогодні достатньо докорів, що це за економія, чому світла немає, а вуличне освітлення працює. Нам в ДТЕКу сказали, що за вуличне освітлення відповідає міська рада. Підтверджую, дійсно, за вуличне освітлення відповідає міська рада і безпосередньо міський голова. І одній людині я сьогодні задав питання. Ви вважаєте, що наші працівники поїхали і вімкнули світло? Ні, але нам в ДТЕКі сказали, що відповідаєте ви. Повторюю, відповідаємо ми, але технічні роботи, на жаль, виконуємо не ми. І дані
От події, саме працювання вуличного освітлення в світлу пору доби, зумовлені виключно технічними несправностями мережі. Я не являюсь фахівцем в термінах, скажімо, інженерії електропостачання, але знаю, що там замкнуті деякі вимикачі, і працівники ДТЕК найближчим часом, може вже сьогодні, дані недоліки мали усунути. Загальний настрій і інформація, яка подається в соціальних мережах. Якщо ви помітили, я тривалий час не з'являвся в медійному просторі, не записував відео і таке інше, для того, щоб, скажімо, не спонукати небайдужих громадян, активістів до нагнітання обстановки в соціальних мережах. Але все має свою певну межу. І так, проти двох активістів порушені адміністративні провадження, по одному вже навіть є постанова, якою стягнуто штраф за поширення недостовірної інформації. Такої інформації, яка не відповідає дійсності, і в той же час в умовах надзвичайного стану, може спричинити певний суспільний резонанс. Останній випадок, є у нас такий досить поважного вже віку активіст Григорій Куріний, який на одній із сесій зачитав звернення, в якому зазначив, що міський голова не проживає в місті Тараща, що не являється членом громади, на роботі не з'являється, спізнюється, на вихідних його взагалі в місті немає, що він отримує 250 тисяч заробітної плати і таке інше. І пан Григорій знову ж таки матиме унікальну нагоду в суді встановити ці факти. Тому хочу попередити усіх, хто поширює недостовірну інформацію. А зараз ми спостерігаємо на цю політичну активність і систематичні вкиди різного характеру щодо безпосередньо мене. Знову повертається тема зарплат в 200 тисяч, проживання в Києві і таке інше. І всі отакі от епізоди по типу якось цей коментар. Тут я недаремно запитую людини прізвище, бо без прізвища дуже важко буде змусити цю людину підтверджувати ті чи інші факти. Я сподіваюся, він не злякається, назве там моє прізвище чи будь-кого з керівництва міської ради і зможе довести в судовому засіданні, хто ж таки отримує 100-200 тисяч щомісячно заробітної плати. Ну, це має бути логічно. От, і просто якщо хтось щось говорить в мережі, він має про це має принаймні за це відповідати і мати можливість довести. Будемо відновлювати відео звернення міського голови з роз'ясненням тих чи інших ситуацій. Друзі, всіх з Різдвом Христовим, з Новим Роком, миру, злагоди. Тримаємось, все буде Україна. Слава Україні, слава нашим захисникам.